30 фотографій та близько півтора десятка кубків. У Дніпрі відкрили алею спортивної слави. Чемпіон світу з фехтування Богдан Нікішин каже, про те, що його фото буде на алеї, не знав. Хоча, зізнається, дуже приємно розуміти, що тебе цінують та пишаються твоїми досягненнями. Дуже приємно, що наша міська влада відкрила таку алею. Дуже приємно, що тут представлені всі не тільки діючі спортсмени, але й історія спорту нашого міста. Хочу сказати, що подобні проєкти насправді дуже важливі для спортсменів. Приходя і бачать те, що твій труд оцінюють, те, що його цінять, це мотивує тебе йти вперед і рухатися далі. Не пошкодував Богдан для експозиції і власного кубка, який виграв у Німеччині. Насправді мені дуже було приємно, що мене попросили представити кубок. Цей кубок був завойований мною в Германії, в німецькому місті, в Ханденхаймі. На турнірі дуже престижному, турнірі, який збирає рекордне кількість фехтувальників завжди. Ідея створити таку алею виникла не випадково, кажуть у мерії. На мільйонне місто у нас багато видатних чемпіонів, які прославляють і Дніпро, і Україну на світових чемпіонатах. І про них мають знати всі. У нас пішло багато сил, ми дуже довго вибирали дизайн. К сожалению, мы не могли всех уместить. Для того, чтобы уместить всех, мы посчитали, надо минимум 150 метров. Но надеюсь, что мы сделали то, что необходимо. На алеї інформація і про олімпійських чемпіонів сьогодення і минулого століття. Всі вони з нашого міста. Є на алеї спортивної слави і фото Віктора Григоровича. Радянський боксер, чемпіон Європи, світу та двократний призер Олімпійських ігор. Зараз він ректор Інфізу і майже всі спортсмени, які представлені на алеї, вчилися саме в нього. Город Днепропетровск, значит, представлял своих спортсменов, своих представителей всегда были на Олимпийских играх, на чемпионатах Европы. И не только представлял, а всегда были медалисты. Наши спортсмены и не только тогда, и сейчас завоевывают достойные места в спорте. За досягнення в розвитку спортивної величі Дніпра Віктора Григоровича нагородили званням «Почесний громадянин Дніпра». Алею спортивної слави відкрили на другому поверсі міськради. Там, кажуть, подивитися на світлини видатних спортсменів зможуть всі бажаючі. Оксана Онищенко, Юрій Даницький. Про Дніпро сьогодні.